у нас таких людей, які все підіймають на паніку і кажуть, що все пропало, достатня кількість, на жаль, в Україні. Але з іншого боку, у нас є також достатня кількість професіоналів, які просять, не волайте, не заважайте нам готуватися до війни. І саме така ситуація вже відбувається майже більше року. Я знаю, що у нас кардинально поліпшена ситуація з бойовою підготовкою. Майже всі військові полігони, вони наповнені військами, які готуються до виконання свого військового обов'язку. І людина, яка проходить стислий, але повноцінний двомісячний термін перебування на відповідних військових полігонах, вона зовсім по-іншому вже розуміє, що вона може. Все маємо перший раз, тому що ми перший раз маємо таку агресію, коли в нас і втрачена певна частина території, які прийдеться повертати, і, на жаль, втрачено тисячі наших найкращих воїнів і цивільного населення. Ми все маємо, на жаль, за останній рік вперше. І перша пролита кров, і перші втрати, і перші здобутки. Тому ми живемо в такому часі, коли нам потрібно і реагувати на ті нові виклики. Скільки маємо часу? Ви кажете, час ще не сплинув. Кожен день він може стати останнім днем перемир'я. Тому кожен день треба і покращувати забезпечення наших військ. Від набоїв до бойової підготовки і до забезпечення особовим складом.